Подарунок для водіїв. У ніч з 18 на 19 грудня ціна палива на закарпатських автозаправках рекордно знизилась. Вартість бензину А95 впала у середньому на гривню і нині становить 31 гривню за літр, а дизельного пального – на 50 копійок. 92-й вартує 29,99 за літр. На автозаправках з бензином українського виробництва вартість впала ще більше – до 28 гривень. Загалом за останній місяць пальне здешевшало на понад 2 гривні. Ціни знизили найбільші оператори. Рівень життя падає, якщо серйозно. Бо кожного разу з підйомом цін, вже дивлячись на долар, продукти дорожчають. Я не замічаю, щоб щось подешевше стало. Не замічаю. Дома не смію гріти квартиру. Кухню виключила, радіатор відключила, холодно, як собачий холод. Бізнес є бізнес, він опускає ціни, і тому така різка падіння. І долар же ж чуть-чуть упав, гривня стабілізувалася. Не благодаря валютному фонду, благодаря, що збіг таких обставин, виходить, в нас. Катастрофа? Що з цінами? Катастрофа? Підеш, то дивишся, як... В музеї завела малу сліпа, подивилися, зниження нема що чекати. Бо все збільшується, всі витрати збільшуються, та і ціни великі. Ага. Якби так ще піднімали зарплати і пенсії. На продовольчі товари були такі моменти, що падало ціни. Ну, в основному ростуть, тому що інфляція, то понятно, що. Зниження взагалі в Україні не существує, є лише збільшення. Воно росте, не знаю. Я не вірю, що тут щось буде змінюватися до тих пір, доки панує влада, панує це. Ця кількість непотрібних людей у владі, їх треба просто під корінь міняти. По-другому порядку не буде. Ні в цінах, ні в розвитку країни, ні в чому.